Добрий день, шановні друзі! З вами компанія «Електромотор». Сьогодні 26 квітня. Як обіцяв, відеоогляд буде косілочки «Оліомак». От вона перед нами. Зараз про нього трошки поговоримо. Бачите, упаковочна коробочка. Іде. Так. Дивимося його маркировочку GV53TVX. Керівництво з експлуатації. На саму косілку і на двигун. Що положив, так, ребята, вітер все здуває. А обіцяв, значить, треба робити. О, дивіться, вона снабжена американським двигуном Brix 675. EXI. Чим особливість цього двигуна? Судячи по відзивам і по тому, що описують, що він, ну, не так вібрірує. Це чотирьохтактний двигатель, паливо заливається віддільно, мастило віддільно. Чим особливість? Мастило тут не потрібно міняти. Залили і все. Тільки доливати. Міняти не потрібно. Це самохідна косілка. Італійський бренд. Виготовлено також в Італії. Подивимося його всі красі. Дивимося, які міцні колеса. Колеса на підшипниках. Дивіться, така от тяга. Металічний корпус, все в металі. Хто сумнівається, взяв я магніт, дивіться. Притуляємо сюди. Скрізь метал. Ширина зафата її 53 сантиметри. Регулювання по висоті у нас від 25 до 75 міліметрів. Дивіться, з допомогою однієї руки, як вона спокійно регулює. Також дивимося, також от з допомогою магнітика метал. Колеса, як повторюсь, добротні. Травозбірник у нас на 70 літрів. Я його зібрав, ну, тобто, поцепив одну частину. Зараз, якщо не улетить, покажу. От його друга частина. Отака от мішковина. Навіщо я не собирав, щоб був доступ і міг показати. Дана косілочка може не тільки травичку збирати, травозбірник, но і також косити на сторону. Для цього трошечки неудобно. Віджимаємо ричаг, піднімаємо от цю частину. Ну, не буду я займатися установкою. І установлюємо отаку направляючу для викида. А для того, щоб уже почати косити, от дивіться, отака є от заглушка, то є, відкриваємо, встановлюємо от заглушечку, от бачите, сюди, звісно, знімаємо травозбірник і він косить на сторону. Давайте вже, пользуясь случаєм, подивимося, який там міцний ніж стоїть. Запускається дана косілочка дуже просто. Тут є як на різній техніці от такий ричаг. Мінімум, максимум. Тобто вижимаєте цей ричажок.
ми вберемо. Нема помічників моїх. Важкувато. І з допомогою натяжечку зробили, ручного стартера запустили. Вижали ручечку. І вона вже готова сама їхати. Її толкати не потрібно. На цей вечір починає косити. От вижали, починає сама їхати і сама косити. З допомогою ж цього ричага увеличуємо скорость, а також оп, переводимо, зупиняємо. Даний двигун на 5,5 кінських сил. Положимо магнітик сюди. Отака новиночка від італійського бренда Oleomac. Да, вага в неї, ребята, прилічна, порядка 38 кілограм. Ручки, ручок для транспортировки я не бачу, тому що вона самохідна, навіщо її носити? Вона сама повинна їхати. Отакий кратенький відеоогляд газонокосарочки Oleomac з американським двигуном. Другі модельки дивіться в наступних відеооглядах. Всім тепла, добра, миру. Отакий краткий обзорчик даної газонокосилочки бензинової. Кого зацікавила дана модель, заходьте на наш сайт elektromotor.com.ua. Ціна на сайті скрізь одинакова. Ну, позвонивши за номером телефона 063-426-1010. Я думаю, знайдете взаєморозуміння. Добре. Добра, тепла, гарних покупок. Чекаємо на електромоторі. 063-426-1010.